вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Куцовська. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі сурдоперекладачі контактного центру працюють з людьми, у яких вади слуху, онлайн. Як це відбувається? Собаку для 8-річного Олександра Леськіва привезли тернопільські поліцейські, які 2 місяці служили на сході України. 14 пенсіонерів займалися йогою у парку Національного відродження у Тернополі. Майже 500 жителів Тернопільщини з вадами слуху скористалися послугами контактного центру обласного товариства глухих. Він діє в Тернополі 5-й місяць, розповіла голова цього товариства Надія Куцовська. За її словами, сурдоперекладачі працюють з людьми онлайн. Як це відбувається, дивіться. Перекладачка контакт-центру Надія Куцовська допомагає чоловікові знайти роботу. Спілкується з ним через відеозв'язок. Знайшов собі перелік вакансій, куди би він хотів бути працевлаштований. І він просить задзвонити по тих номерах телефонів, які там пропонуються. От він, в даному випадку він підсобного працівника шукав, підсобний робітник. Так? І от він дає номер телефону, я телефоную, і от вже ті питання, які у нього будуть виникати, я буду задавати тій людині. Я є посередник між чуючою людиною і нечуючою людиною. Тернополянин Ерік Скринник не чує від народження. Розповідає, тепер спілкується з перекладачем через додаток, який встановив на власному смартфоні. Раніше для цього потрібно було прийти до товариства глухих. Всі люди приходять в цей УТО і записуються на перекладачі. А перекладачів у нас дуже мало, тому не встигає всі вирішувати проблеми. А зараз черга велика. А зараз є сервіс УТО, і всі саме ходять в якісь установок і вирішуються проблеми. Дуже швидко. І черги нема. Для того, щоб організувати роботу контактного центру в режимі онлайн, виділили гроші з обласного бюджету, каже заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. Наразі була потреба в 50 тисячах гривень. Це там для закупки планшетів, тих же проплати інтернету, організаційних якихось витрат. Додатково розглядаємо ще певну суму, але кошторис уточнюється. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні на обліку в обласному осередку Українського товариства глухих є майже 1200 осіб, розповіла голова цього осередку Надія Куцовська. За її словами, такі контактні центри діють у Тернополі, Кременці і Чорткові. 67-річна жінка зі Збаразького району, в якої лабораторно підтвердили коронавірус, померла через ускладнення. Про це сьогодні повідомив директор Збаразької районної лікарні Григорій Чепіль. За його словами, у жінки були супутні захворювання – цукровий діабет, серцева та ниркова недостатність. На Тернопільщині коронавірус за добу підтвердили у 26 осіб. Це на 11 випадків COVID-19 менше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 16 людей у Тернополі, 5 у Трибовлянському районі та по одній особі в Монастириському, Шумському, Гусятинському, Підволочиському і Бережанському районах. Завчора методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 153 людини, позавчора – 453. У загальному за добу, каже Володимир Паничев, в лабораторії роблять від 400 до 500 тестів. Відповідно до критерію Кабінету міністрів, рекомендованих для оцінки епідситуації на території області, область відповідає вимогам за середньою кількістю тестувань, за коефіцієнтом виявлення випадків інфікування та за показниками динаміки зростання випадків інфікування, який складає мінус 8,2% при рекомендованому не більше 10. Тобто на сьогодні наша область знаходиться в так званій зеленій зоні. З початку пандемії в області COVID-19 лабораторно підтвердили у 2456 людей, розповів Володимир Паничев. За його словами, 1558 людей вже одужали, через ускладнення померли 35 людей. Загалом методом полімеразно-ланцюгової реакції в області з початку пандемії обстежили 30932 людини, каже Володимир Паничев. До Тернополя повернулися поліцейські, які 2 місяці служили на сході України. Правоохоронців зустріли родичі і колеги. Зі сходу поліцейські привезли собаку, яку передали 8-річному Олександру Леськіву. Про історію цуценята на ім'я Джим далі.
Тримай. Як воно гавкає? Сашка, можу ти сказати? Дякую. Це росте. Боже, мене можуть, а де Віталій? Наші колеги, військовослужбовці, змінюючи місце дислокації, на сторінці Фейсбук відобразили питання того, що у них є щеня невідомої породи і хочуть віддати в добрі руки. Так сталося, що одна з тернополянок, побачивши цю інформацію, дуже захотіла взяти цю собаку. Я хотів собі ще друга, щоб він лизив мене, грався зі мною. Мама мені показала таку собаку, щоб я подивився на неї. Я хотів її взяти додому. Нагадаю, 18 липня на схід поїхав зведений загін поліцейських Тернопільщини. Там правоохоронці впродовж 2 місяців стежитимуть за дотриманням громадського порядку. 14 пенсіонерів займалися йогою у парку Національного відродження в Тернополі. Заняття організували працівники міського територіального центру соціального обслуговування населення. Про це повідомила психологиня цього центру Наталія Жученко. Займалися йогою годину. Як це було, Світлана Лазорик бачила. На заняття прийшла тернополянка Тетяна Проценко. Їй 74 роки. Жінка каже, йогою займається 1,5 року. Касанка з'явилась, тому що на дачі я працюю, то весь час зігнутий. От, а тепер осанка рівненько більш почала ходити. От, і так, більш гнучка стала. 66-річна Світлана Шкварко розповіла, займається йогою близько року. На заняття її привела подруга. Важкі немножечко у мене. Важкі. В мене рука травмована, а решта все. А остальне все, ні. Шпагат роблю. Хочете, зроблю. От, 66 років. Заняття з йоги проводить психологиня територіального центру Наталя Жученко. Каже, для пенсіонерів обрала 15 вправ на гнучкість, баланс і розтягнення м'язів. Я вибираю ті асани, які б вони могли робити. І даю менше фізичну нагрузку, більше йде на розтягнення вправи. Вони мені кажуть, що давайте ми попрацюємо там сьогодні. От в мене болить поясниця, давайте з поясницею, в мене там болить шия. То я це враховую. Ми працюємо багато з хребтом, ми покращуємо гнучкість, покращується кровообіг і так далі. А якщо говорити про психічну сферу, то покращується пам'ять, покращується увага, знімаються стреси. І взагалі йде повна гармонізація. Завершилося заняття звуковою терапією. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі заняття з йоги для пенсіонерів організовують щопонеділка. З 2013 року тренування відвідують 20 осіб віком від 65 років, серед них 2 чоловіків, каже психологиня територіального центру соціального обслуговування населення Наталія Жученко. Чемпіону світу з біатлону тернополянину Дмитру Підручному вручили орден за заслуги 3-го ступеня. Цією нагородою капітана чоловічої збірної України з біатлону нагородили згідно з указом президента України ще у вересні 2019 року. Передали її Дмитру Підручному сьогодні голова облдержадміністрації Володимир Труш і начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Бажати руку дійсному чемпіону світу. Я знаю, що в березні 2019 року це було важко, так? Я знаю, що ви ще капітан олімпійської збірної. Тому не зупиняйтесь на досягнутому. Хочу бачити ще олімпійського чемпіона, перше місце. Орден за заслуги 3-го ступеня. Вже давно його чекав, тому що чемпіоном світу став в березні 2019 року. І менше року тому мені цей орден присвоїв президент, а у зв'язку з карантином цим ніяк не вдавалося мені його вручити. І дуже радий, що нагорода дісталася мене. Це для мене велика честь. І буду надалі прославляти Україну, і щоб не раз слонав гімн на найвищих змаганнях світу.
Нагадаю, торік 27-річний Дмитро Підручний став першим українцем, чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши у гонці переслідування на дистанції 12,5 кілометрів на чемпіонаті світу з біатлону у шведському Естерсунді. Він показав результат 31 хвилину 54,1 секунди, допустивши два промахи на першому вогневому рубежі. Дмитро Підручний – український біатлоніст родом із села Острів Тернопільського району, чемпіон світу та Європи. З біатлону, учасник збірної України з біатлону на зимових Олімпійських іграх у Сочі у 2014 році і на зимових Олімпійських іграх у Пхьончхані у 2018-му. Капітан чоловічої збірної України з біатлону. Орден «За заслуги третього ступеня» – це державна нагорода України, яку вручає президент за досягнення в економічній, науковій, соціально-культурній, військовій, державній, громадській, спортивній сферах суспільної діяльності. 150 осіб взяли участь у веломарафоні «Дружня громада», який відбувся у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді. Про це розповів голова громади Олег Кохман. За його словами, учасники велозаїзду проїхали 13 кілометрів з Великих Гаїв до джерела у селі Красівка. Як це було, бачив Тарас Бурак. Учасники марафону розпочинають веломандрівку зі стадіону у Великих Гаях. Під час руху дотримуються дистанції 5 метрів. Велосипедистів супроводжують медики та поліцейські. У селі Товстолуг до марафону долучаються велосипедисти ще з 9 сіл Великогаївської громади. Кінцева точка веломарафону «Дружня громада» – джерело Богородиці поблизу села Красівка. Сюди велосипедисти їхали 40 хвилин. Чотирирічний Андрій Борозний – наймолодший учасник веломарафону. Він їхав з батьками. Мені сподобалось і дуже гарно. Мати Андрія Марія Борозна розповідає, участь у такому заході всією сім'єю беруть вперше. Наша старша дочка минулого року і позаминулого їздила, і так активно ми вирішили підтримати свою дочку, тому що менше покоління росте і треба підтримувати здоровий спосіб життя. Роману Хундзію 59 років. Чоловік каже, на велосипеді їздить з 6 років. Участь у веломарафоні бере втретє. Ну, щоб показати молодим, треба вести здоровий спосіб життя. Тернополянин Олександр Рак каже, про марафон йому розповів товариш. У нього й позичив велосипед, щоб долучитися до заїзду. Карантин не відміняв, але і жити ніхто не відміняв. Свіже повітря нам не заважає відпочивати. Це навпаки для здоров'я краще, коли ти трошечки по свіжому періоду прийдешся. Голова Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман розповів, це третій такий веломарафон. Він пояснив, для чого їх проводять. Щоб ознайомитися з історією кожного села, і де сьогодні ми вирішили прокласти маршрут до села Красівка, Старостинський округ Дичківської сільської ради. Нам приємно, що ми сьогодні тут. Попередньо десь ми були в Баврові і Грабицях. Кожен рік десь до Дня молоді ми проводимо його. Сьогодні з карантином, цьогорічним карантином, ми трошки його перенесли. Біля джерела Богородиці учасникам марафону розповіли історію села Красівка. Також для них провели конкурси та руханку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «ЮА Тернопіль». Дивіться о 20:30. Побачимось.